Перевищення швидкості, керування в стані алкогольного сп'яніння або банальна неуважність. У Маріуполі цими вихідними трапилося 4 дорожньо-транспортні пригоди. Чи є постраждалі, знає Валентина Чурікова. У суботу на перетині вулиць Митрополицької та Нільсена водій автівки «Рено» не поступився дорогою автомобілю «Део». Зіткнення уникнути не вдалося. «Део» влетів у двері магазину. «А як я думаю, я можу сюди пролізти? Через другу двір полізу. Я вийшла вже все». У неділю ще одна аварія, цього разу на вулиці Флотській. Водій мікроавтобуса здійснив невдалий маневр. При повороті з проспекту Миру не пропустив легкову автівку. «Стовпнулися два автомобілі – «Мерседес Віта» і «Део Нексія». В результаті столкновення пострадавших нету. На даний момент поліція розбирається в обстоятельствах. Небезпечно було і сьогодні вночі на вулиці Набережній. 19-річна дівчина не впоралася з керуванням і влетіла у стовп. Водійку госпіталізували. За словами патрульних, вона, ймовірно, перебувала в стані алкогольного сп'яніння. «Люди порушують правила дорожнього руху, не дотримуються безпечного швидкісного режиму, який становить 50 км на годину у місті. Є неуважними, деякі спілкуються по телефону. Деякі відволікаються то на радіо, то ж знову ж таки на телефон». Поліцейські вкотре нагадують, порушення правил дорожнього руху може призвести до смерті. Валентина Чурікова, Кирило Піхно, Микола Рябченко. Інформаційна програма «Дзеркало».